Чи вже записується? Це наша. Це зустріч на полі, так? Коней теж вже розвели. Ти кажи зараз, скільки ти хочеш забуранаєк? Бо Славко поки буде думати. Ми бурана продамо. Во. Кого поки Славко буде нас думати? Дома, він каже, він дуже хоче десь, але він щось довго думає. Десь такий високий, йоп. Це Славко передати. Ми це як? Давай. Чуєш? Ми десь на базар маємо поїхати восени усіма. І батько зі своїми кіньми, я своїми, ти своїми. Чи ні? Кажи, скільки хочеш за бурна? 30 тисяч. Це недорого. Я думаю, що недорого. Буран фес, жеребець. Високий, здоровий, їде в однокінці. Не вони його задницю зняти, він такий високий. 1,70 м має мінімум. Напевно, вже більше має. Дітро, гай! Мостенний став. Скільки йому років? Буде 5 років. Коли йому буде? Він десь усне, так? У жовтні. У жовтні буде 5 років. Лошиці у Вася має, нікому не показував. Скільки лошиці у вас? Рік. Лошиці рік. Борона би не продавав, але він постійно на роботі. Сам знаю, він кожен день на роботі. Кінь стоїть без діла. А він хоче діла. Є чим робити. Нівоку став файний. Ну, досить поправився. А де ти його випасаєш? Тобто? Там відра лишив. Ти поїде, поїде. Своє? З сам з цим. Бо я ще свою теж не знаю. Ще вагон може бути на завтра. Ти. Йдемо ще до Ружі. Да. Ой, він не піде? Жеребець файний. За такі гроші. Можеш брати, не боятися. Спокійний, не боїться, не машин. Нева, іде як... А ця лошиця, коли вона народилася недавно? Нема місяця, так? Сьогодні 11, скоро місяць, так? Завтра місяць. Як тобі батько, хто вона називається? Петра. Петра, о. То вже впізнають Петру, бо то вона вже була. Підросла капець. Дивись, вона що буде, чорна Вась? Не розумієш? Я не розумію, там десь. А? Такого не видів. Під ногами дійсно чорний, то фес таке чорне. Чорний, ні? Ну, аж блестить, як Сась. Ноги чорні з нею застоють. Чорний був. Ну. Ну, годувати сильно. Я вижу, фес. Умога чуть-чуть було таке, капельку чорний, але... Але він не буде чорний, мій собі буде такий, як є, лише темні. Що Роза? А, Роза теж продає. Так. Скільки за Розу батян хоче? Я не знаю, треба знати. Батян, а скільки за Розу хочете? За Розу скільки хочете грошей? 2000. А що вона відтворює? Роза 2000 доларів. Кобила теж в однокінці ходить. Мосна роботу має взагалі мосну. Можна пробувати. Кобила до ряду. Має лошечку таку. Скільки їй років? 9. Розі 9. Лишите собі двох молодих, та, батян? Лишите собі двох молодих?
То, коротше, та, що коло бугана. І та, що батько там погнав, перебиває, йдемо ще до того, прямо. То вони дві сестри. По мамі. Лише від різних жеребців. Та, що батько перебиває, то від мого жеребця, від Дереса. Що я мав? Раніше. Скільки то? У вас вже п'ятеро коней, батян. Кажу, п'ятеро коней вже у вас. Зважити. Без це лише без матів. А це від чорної кобили і від Дереша. Жеребця я мав такого. Ці скільки молоді? Два. Ці два? Два. Це не продаєш. Вона хоче жеребця, ба? Та хоче. Йопте, у нас лес пускає, пустила. Та вона хоче весні, але вона ще замолода, значить. А? Ще за склад. Вона це, вона молода, але вона росла, блядь, мощно. Вона росла. А я під'їду з тобою зараз. Під'їду з тобою. А? Попробуй. Ну. Кай мене вже, куди ти? Кажу, вона, ти веді, у нас лес пустила якась. Так? Куди подивимось? Вона зустріла. Вона такі 100% що хоче. Кажу, у вас же коней, я б не так. Я б теж буду мати, як маю, я б вже взяв. Ну. Куди б? Де, вона чесно в мастела хвіст, де? Де сна? То схрапує, чи батьки? Так. Де? Ну? Помачувалася. Що? То вона вівка аж туди до моєї не раз. Я думав, що роза. То значить ця вівка, лабатян. Значить роза ще ні, то це в охоті було. До бурана більше. Ось там мала літа. Де це дає мала, не? Я вийшов. Це вівка і сайч. Це дає. Дає факт. Буран таки добре поправився. Тепер відмідь такий, що я думаю, що Славко зараз, я Славку подзвоню, цей ролик скинем, найдивиться і найїде, бо... Що Буран? Давно мене... Кинь той ровар у драби. Вась. Я вже поїду з Васю, батян. Берете інструмент? Ні, то вже можу привізти. А ні, то я беру назад роварем, бо я роварем. Понесете? Я думав, що ви назад, то що Вася їде до вас ще. О. Якщо зможете, то понесете, що тут. Душі малу познімаю, помати. Це не кишки, то все є там. Це... П'ятеро росте на очах. Ну, але все одно кобилу не продасте, поки не вирости лошиці, ні? Та це ще... Пару місяців, ще 5 місяців. Та хоч до 5 місяців. Ну, то значить ще 4 хоч би місяці. Так, щоб ви знали, де є файні коні, продаються. Кобила файна продається і жеребе. А де коні свій? А може він машину кинув? Або у фірі. Ну що вона може бути чорна, ба? Може. А? Та як баба, ні? Ні. То в родині чорні були. Чорного дуже багато. Ну але це взагалі фес багато, дивіться, за... А ця мені може чисто бути чорна. Може бути чорна лошечка. Ну гудзувата дуже сильно. Тьфу-тьфу. Що шей, що як, що ж, а? Ну, як бус, але то, що вона ще до мене була, то вона така, дивіться, дивіться, свека стоїть, чорна, дивіться. Кобила це, чужих не пускає, а коло вас собі спокійно, ні? Ну, то вона мені не чує, вона... Дайте. Вона... Дайте. Вона нас з Васю не любить. Ну, лошечка капітальна, видите, що є молоко, то люкс. Тіга.
Є що тут випасати, а те би цього та випасав чи цього там? Це мендака. Вони будуть косити? Дужки. Будуть косити? Я не знаю, у них є пора. А, вони будуть косити. Що, їдемо? Так, так. Так, батян, ми їдемо. Коситься файно, то бездорова була. Вже кобила може продасти, кинув в інтернет кобилу. Все, будьте здорові. Інструмент не забудьте. Все, Петро, давай. Я ще я сьогодні взагалі на роботі. Дзвонимось. Що, мало задні що? Ко? Ні, не вкував. Що? Ну я маю тут. Та що я буду дзвонити? Це треба сказати, що... Іди, бачу, я би вбив. Давайте. Що я не приходжу, ти ще не везу, ти ще далі не йду. У мене немає ні номера, його нічого немає. Та б'єся постійно. Можеш давати це. Але, блін, що то, вона вже виросте. То що кешко, ну, якщо можеш робити, не знати. Добре, їде. Пусть. Ти її брав вже? Собо? Не знаю, так? Дій! Ніхто не хоче йти на вогон. Треба розцепилось на два боки. Тоже коліна стали рубі, блин, я пронизатор, я вже давно забув, а? А? Коліна стали рубі, теж я пронизатор, а? Ай! Ай, молодець! Іч! Та мала називається твоя? Іван. Іванка? Були перед Іваном вже. П'ятого були. Були би це. Не відлучали її так скоро туди. Було би багато більше. Ще то вона й так пані. Нічого не буде. Ну, не біжі, не. Ну. То цей, що був, то він відлікав, ні? А? Цей, що був. Так. Він десь заганить, чи чи тут? Віхом. Я не поїхав на Зеленський путь. Що? Я не поїхав на Зеленський путь. У вереш, так, все буде. Віш, ті. Їдеш по під посадки чи по прихсам? Прихсам. Може, хто з моєї відро вже позабирав?
Що? А? Що? Не знаю, я лише там стою. А відро? З водою? А я побачу. Зерном. Зараз буде давати цей зерна. Без... Тут віва, так? Ну, тут був, то вже з молочим, так, вот там. Що було там? Тут не дуже. Там файний був. Трохи щось було. Добре, що то хоч був. Там на горі тут був файний. Відро. Їдь, їдь, туди, я до коней, вони останні. Їдь, їдь. Це тут так там молотило? Ну, тут була та... Чорна паса. Не моя. Ну, та... Так, так. Дві мене. Так що ти від шестий, так? Четвертий стол. Четвертий? Він великий, він теж босий, ні? Босий. Я би був дав підкови туди, острій Петро би був кував. Тоби б тягнув, що почистив назад, йому файно грає. А що за Петро? Я забув. Один острій. Ну що, до того, сіра? До полі. Коля поїхав. Дібра. Що за борона 30-30, це так, як за даром. Кінь великий, молодий. Воно кінці дав сюди. А де перемога? Там про це. До Колчан. О, там, до Тендера. Тут було рано. Та я перебив. Ти тут був собі? Ну. Ви був вдома, тримав би двох, ні? Ну, не був. Що ти посіду на роботі? Що ти стоїш, що? Ну, ось тут коло дерево йду, беру кобил. Йду на поїв, кобил. Шаровий гриніт. Здоймеш? Або я сам? Ще я здоймеш сам. Коротше, буде цей зйомки. Всі будуть знати, що Буран передається ще спереду. Метр 70 має у хвалці, спокійно, можна мірити. Я думаю, що більше вже повинен, але... Два я мірю, добре буде. Ну, метр 70 по лінійці має, це без... По васервазі. Файний жеребець. Хто хоче. Що, я зараз Славкою подзвоню.